Наступним нашим сортом буде Russian Violet. Це квіточка, яка досягає 15 см в діаметрі і нагадує мальви. Побачивши цю рослину один раз, ви закохаєтесь в неї на все життя. Ця рослина має квіти від низу до верху по всій своїй висоті. Тобто дуже різне квітування. Ви також можете сформувати його на дерево, на штамп. Russian Violet любить посадки на сонячних місцях. Також засухостійке. Як і інші гібіскуси, переносить міське забруднення. Ви можете висаджувати його як в одиночній посадці, так і в алеях. Сорт Russian Violet потребує помірного поливу, а для більш рясного квітування вносьте фосфоровмісні добрива. Молодим квітам в перші роки рекомендується укриття на зиму, але при підмерзанні він досить легко і швидко відновлюється. Якщо рослині організувати правильний догляд, то тривалість життя гібіскуса може бути до 25 років.